Білет? Чи ти дзвони в церкві? Співають пташки. Квіти, дерева. Яка краса в Трускавці. Особливо вона відчувається, якщо не щодня тут бути, а от хоча б так, як я. На тиждень виїжджав знову до Львова. Після цього повертаєшся в Трускавець і бачиш це зовсім по-інакшому. Зовсім іншими очима. Кілька годин в Трускавці і вже повністю перезавантажені. Приїжджаєш у Львів, думаєш, у Львові добре, там мова зовсім інакше. Виходиш, площа, ринок, купа людей. Цікаво. День, другий, третій, п'ятий, набридає. Приїжджаєш в Трускавець, природа, краса, свіже повітря. Не набридає. Тобто, якби мене хтось питав, краще, звичайно, Львів і Трускавець поєднувати. Мати можливість бути і там, і там. Це, напевно, найкращий варіант. А як тут зараз форзиція гарно знову жовтим. Квітне. Ми аж дозволимо собі ближче підійти. Весна. Так, це вже весна. А це не весна, це вже майже літо. Музей міста Трускавець. Кав'ярня відкрилася. Дядько Сем. А, тут ліворуч вже. Тут і барвінок квітне вже. Знаю, я думаю, в клумбі було передбачено якісь інші квіти, але барвінок це теж непогано, який тут сам насіявся. А, музей. Самокати щось далі не дуже користуються популярністю. Хоча, я думаю, що все попереду у них. Церква Миколая. Там вулиця Стебницька починається, продовжується вулиця Бандери, а ми на Майдані з Чвистрільців. Теж мені питають, а як називається от ця от площадь от в центрі міста? Ну, офіційно Майдан з Чвистрільців. Пам'ятник має бути 25 років тому, як вже мали його ставити. І тут раніше колись такий час продивлявся, і от на тобу, як оце як вулиця Краківська у Львові. Всі заходять в центр. Тут теж колись так було, зараз так нема. Хлопець позує на камеру. Цікаво. А що, підемо, напевно, до бівету? Отак, від бівету до бівету. Видно, як квітне дерева. Пройдемо вже отак цікавішою доріжкою з гори до бівету. Трускавці теж літні майданчики вже з'явилися. Видно, квітне.
нарцис. На горизонті розставив столики на вулиці вже. І я бачу, отот має заквітнути вже японська вишня. Не тільки магнолія має. Тобто магнолія вже квіт. А зліворуч магнолія теж розквітає. Що, пройдемо, можливо, біля картин на цей раз. Потяг їде. Давайте ще зараз зовсім нестандартно зробимо. Отут нагору по сходах до парасоля, а тоді вже звідти спустимося вниз до бювету. Чули б ці аромати. Гарно, гарно все квітне. Магнолія і гусак.